Вітаю, я Анастасія Даугли. Це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають, і найголовніше, як вони діють у часи війни. І сьогодні будемо слухати історію письменника Любка Дереша. Вітаю вас, пане Любомире. Вітаю, пані Анастасія. Любко Дереш – один з найвідоміших сучасних авторів України. Навіть кажуть, якщо хочеш зрозуміти покоління українців від генерації нульових десятих, то купуй роман Дереша будь-який, і все стане зрозуміло про сучасних українців. Надіюсь, мова йде не про матюки, наркотики і якісь маргінальні практики суспільні. Це те, чим прославилися, мабуть, мої перші книжки, чим набув якраз такого титулу в лапках культового письменника через назву першого роману «Культ». Сподіваюся, що за ті 20 років, що мої книжки виходили, все-таки змінилося і покоління трішки, ну і мої тексти також стали іншими. Пане Любомире, ви завжди, як представник яскравої інтелектуальної еліти, були в авангарді літературного фронту, але стояли осторонь політики, трималися як надалі. Але сьогодні велика геополітика постукала в домівку кожного українця. Осторонь вже ніхто не може бути. Як ви вважаєте, яка зараз роль і місце українського письменника? Де ваше місце зараз? Справді, довгий час я сприймав роль письменника в Україні саме як людини, яка має бути поза політикою. І оця фраза, що поет в Україні більше, ніж поет, так, вона довгий час, ну, трішки осміювалася, тому що настали інші часи у 90-х, і, власне, в цьому поколінні 90-х я якраз і формувався, коли займав цю позицію, що письменник має бути контркультурним, що він має бути проти політики. І тому ця ідея, що письменник не повинен бути включеним в політику, так активно, якби на мене справило значення таке сильне. А от і тільки вже в 16-17 роках стало зрозуміло, що дійсно ця фраза має сенс. А починаючи, напевне, із 17-18 століття, роль письменника дійсно вона була більша, ніж просто письменника. Вона полягала в тому, щоб зберегти не просто письменника, щоб зберегти українську ідентичність. І в цьому сенсі саме цим і повинен зараз, мені здається, займатися письменник, що один із важливих фронтів – це збереження української ідентичності, це окреслення її меж, це формування, ну, певних горизонтів, куди далі має розвиватися ця ідентичність. Розуміти, хто ми, і проговорювати цю ідентичність через тексти, через поезію, через прозу, через романи, які будуть висвітлювати певні, ну, в першу чергу, проблемні місця цієї ідентичності. Я спостерігаю певним чином за дискурсом українських дієвців культурних, які осмислюють війну. І мені сподобалась думка директорки мистецького арсеналу, яка сказала, що один з уроків цієї війни, цього повномасштабного вторгнення, полягає в тому, що Україна має здобути незалежність інтелектуальну. Як цього здобути? Говорячи про інтелектуальну самобутність нашу, ми повинні тримати певні західні орієнтири, так, це світло, яке іде крізь християнську добу Заходу, але починається також із античних часів. Ми повинні його тримати як орієнтир, але направляти його на самих себе, на те, щоб воно освітило всі ті норми, зразки, еталони, які є в українській культурі, щоб ми зрозуміли самих себе саме в контексті західної цивілізації. І давали самі собі відповідь на те, хто ми є. Не колоніальні якісь відповіді, які ми могли отримувати від російської культури. Не відповіді, ну, так, такі постмодерні більше і
трішки теж постколоніальні, але чисто в західному розумінні, так, без врахування українського специфічного досвіду. І для того, аби ця самобутність, ця самостійність, наша суверенність інтелектуальна поглиблювалася, нам потрібно створити сприятливе середовище для цього. А воно повинно бути відкритим, і воно повинно бути вільним від шельмування, від іншування. Тобто, якщо ми хочемо бути дійсно сильними, ми повинні свою різноманітність прийняти не як загрозу, а як ресурс. А Росія, яка тонко розбирається в психологічних операціях, і яка всяку іншість, всяку несхожість на якусь домінуючу, скажімо так, культурну лінію починає використовувати як інструмент для розколу українського суспільства. Дуже простий приклад – література, так, як ми її бачимо. Історія. Ми бачимо нашу історію як визнання всіх голосів, які були в українській культурі, чи тільки українських, україномовних голосів. Скажімо, письменник Шолом Алейхем, так, який жив, працював в Україні. Чи він частина української культури, чи в силу того, що він єврей, що він писав на ідиш, ми його виключаємо із корпусу культури. Ми можемо загострити цю тему. Письменник Булгаков, який жив у Києві, він частина української культури? Ну, з Булгаком, мені здається, значно складніше, ніж якраз із Шолом Алейхівим, там, чи з певними польськомовними, чи ідишемовними, чи вірменомовними письменниками, митцями, так, які працювали в Україні. Якщо говорити в цілому, як сприймати такі явища, як Михайло Булгаков, який на межі, скажімо так, з одного боку він проживав в Україні, він дуже тісно взаємодіяв із українським середовищем. З іншого боку, ну, скажімо так, створює враження достатньо все ж таки українофобної особистості. Такі явища, ну, по-перше, кожне з них повинно розглядатися детально певними спеціальними комісіями. Булгаков – частина української різноманітної культури. Він частина української історії, я скажу так. Безумовно, українська історія його зафіксувала, так, закартографувала як певний сейсмічний якийсь такий зрух на українській території. Але чи будемо ми його інкорпорувати в українську культуру, а означає вивчати, шанувати і віддавати якесь належне йому, це інше питання. І я думаю, що на низку таких питань інкорпорації в українську культуру ми повинні, ну, якщо не одразу давати негативну відповідь, то принаймні брати певну карантинну паузу. І я думаю, що карантинна пауза – це мудріше рішення, ніж одразу безоглядно викреслювати всі імена. Це період, який може тривати там і 5, і 10 років, і 25 років, так? Час достатній для того, щоб ми могли, не поспішаючи, зрозуміти, що собою представляє зараз справді українська культура. І тоді повертатися до маргінальних явищ і давати їм оцінку з позиції, ну, вже, скажімо так, ядра певного, яке ми захистили, яке ми чітко окреслили і сказали, це є ми. Ми живемо на таких зараз засадах, скажімо, на засадах плюралізму, так? Або на засадах там культурної, там, монокультурності якоїсь, так? Етнокультурної однорідності якоїсь. Як ми дійдемо до цих засад? В результаті діалогу. І я, безумовно, за поліфонізм, за поліфонічність української культури, але все-таки на засадах пошанування її суверенності, права українського народу на самовизначення, що, до речі, не завжди можна приписати Михайлу Булгакову, наскільки я розумію. В ньому цього пошанування, власне кажучи, ну, не спостерігалося.
Я почула вашу думку щодо необхідності карантинної паузи, наприклад, щодо постаті Булгакова. Але ми бачимо, що зараз опіки війни настільки болючі для українців, що суспільство не хоче чекати і не хоче цих карантинних пауз. Зараз по всій країні ми спостерігаємо навіть спонтанний демонтаж пам'ятників Пушкіну. Пушкінопад. Як ви до цього ставитесь? Ну, в даному випадку якраз сумнівів тут жодних немає, що Пушкін там, можливо, і великий поет, але поки що нехай його велич окреслюється там рамками Росії і кафедри славістики десь там на Заході, де продовжують, якби, співати оди, підносити оди Пушкіну та іншим російським класикам. Я гадаю, що в даному випадку це абсолютно правомірно, тому що Пушкін присутній в Україні був так масово, не тому, що українці так фанатіли від Пушкіна, тому що саме Пушкін був символом якраз імперської присутності, культурної присутності, і можна було бачити на кадрах із, знову ж таки, окупованих територій з Херсонщини, де як тільки приходили окупанти, вони заклеювали бікборди українські, в тому числі зображеннями Пушкіна. Тобто Пушкін продовжує залишатися цією культурною зброєю, яка, ну, легітимізує, яка наче підтверджує, що тут Росія була, вона має якісь права на ці території, і що українці самі просто не розуміють, що цей Пушкін означає, а от прийдуть справжні господарі, так, і вони нарешті от пошанують Пушкіна належним чином. Зараз не час для толерантності. Коли інший приходить до тебе зброєю, коли інший знищує тебе, і коли інший використовує твою готовність, якби, до мирного діалогу саме як твою слабкість, тоді на зброю потрібно підняти зброю, звичайно. Зброя письменника – це в першу чергу його твори. Ми знаємо, що війна, як би жорстко це не звучало, підштовхнула багатьох великих авторів до великих їх романів. Там згадаємо, не знаю, там Хемінгуея, Ремарка на Західному фронті «Без змін». Чи чекатимемо ми від Любко Дереша роман на основі нашої війни, переосмислений вами, пропущений через себе? Я думаю, це питання можна навіть ширше поставити. Що сподіватись від української літератури у відповідь на ту війну, яка ще триває? І про себе також я скажу. Я гадаю, що безумовно, що такі сильні зрушення, які принесла війна, вони породять дуже сильну літературу. Я в цьому не маю жодних сумнівів, що в Україні з'являться твори не менш потужні, які можна буде співставити з великими іменами от цього розбитого покоління європейського, і Ремарка, і Хемінгуея. Але наше покоління вже не буде розбитим. Це буде інша література, це буде інша тональність. І вона буде, ці романи будуть ставити проблемні питання для Європи, для західного світу, як так сталося. І я думаю, що це будуть болісні, але сильні тексти. Інше питання, коли вони почнуть з'являтися. І я гадаю, що для того, щоб справді сильні почали тексти писатися, повинен пройти певний час. Тобто я не є прихильником тих блискавичних реакцій на війну, які може там з'явитися, коли, тобто, не треба сподіватися, що дійсно сильні романи, що вони будуть з'являтися одразу в перші місяці. І я думаю, що одна з причин, чому має пройти певний час, не лише на те, щоб ми відрефлексували, все це зрозуміли, осягли самі, але й для того, щоб дати можливість першими говорити тим людям, які бачили це, які проживали це безпосередньо. Це, напевно, етика, мені здається, письменницька. Люди з їх власним досвідом, вони мають виписатися, виговоритися, які самі бачили Бучу, які самі проходили через Ірпінь, наприклад, через Маріуполь.
Давайте трохи поговоримо про ваш особистий досвід під час цієї війни. Візьмемо як точку відліку 24 лютого. Чи були ви готові до повномасштабного вторгнення? Чи була у вас тривожна валізка? Де ви знаходились взагалі? Де ви зустріли початок повномасштабного вторгнення? Я був в Києві разом зі своєю дружиною на вулиці письменника Шолома Алейхема. І для мене це було... Ну, перші хвилини це було певний шок, але шок і... Цей шок був не настільки глибоким, як я думав, що він може бути. Я не вірив у те, що ця війна може початися саме в такому вигляді. Ми з дружиною прийняли рішення залишатися в Києві. Ми закупили певні продукти. І що цікаво, от я пам'ятаю, перший день кожен потребував, ну, з тих людей, що залишалися в Києві, була потреба зробити якийсь вчинок, який засвідчить, що ти не боїшся, що ти продовжуєш бути. Я особисто помив вікна. Моя дружина вирішила поміняти воду в акваріумі. Це зараз здається дуже дивними такими вчинками, але це абсолютно після того, коли ти зрозумів, де бомбосховище найближче до хати, ти йдеш і ти миєш акваріум. А от. І хоча ми не спали в прямому сенсі, ну, тобто ми не так, як спали, як завжди, ми по черзі якби чатували, що буде вночі, бо боялися обстрілів. Але це були перші кроки якось заземлитися. І далі, ну що, ці перші 5 днів, це були спроби якось включитися в те, що відбувається. Я прийняв рішення не долучатися до ТРО. Я зрозумів, що мені потрібно залишатися в своїй позиції як письменника, зараз як волонтера. І тому я спробував частково допомагати із житлом своїм колегам, а частково я пішов допомагати як медпрацівник, я так думав, що це буде, і намагався влаштуватись волонтером в лікарні швидкої допомоги. Якщо зараз ви отримаєте повістку від військкомату і запрошення на мобілізацію, як ви будете вчиняти? Я безумовно піду. Я безумовно піду і... Але не добровольно. Я в цьому сенсі фаталіст. І я вважаю, що саме зараз я є більш ефективним в тій сфері, в якій я знаходжуся. Це моє усвідомлене рішення. Воно далося мені непросто, але я несу за нього відповідальність. Однак, коли до мене прийде повістка, я це сприйму саме як... Ну, певно, знак того, що тут моя роль закінчилася, і мені потрібно рухатися далі і робити щось, що від мене чекає ситуація подальша. Пане Любомир, за цей майже вже рік повномасштабного вторгнення ви щось написали? Хороше запитання для письменника. Я написав певну кількість якоїсь публіцистики, трішки там художньої прози, але, як це не дивно, більшою мірою, от чим я займався, це викладацькою роботою. Я і до вторгнення займався, ну, називаємо це, вчителюванням, так, і я є викладачем літературної майстерності в кількох школах літературних в Україні. Але саме зараз, от починаючи із травня місяця 22-го року, я побачив особливий запит на те, щоб навчатися писати. Тому що та кількість студентів, які зареєструвалися в школах літературних, вона, ну, раптом виявилася вдвічі більшою, ніж зазвичай. Тобто, коли ми говоримо з одного боку про те, що економіка в кризі, і ми бачимо, ну, це дійсно так, але з іншого боку, люди відчули потребу виговоритися. І дуже багато людей з'явилось, які зрозуміли, що вони мають певний досвід, яким їм конче потрібно поділитися. І починаючи з травня 22-го року, я провів, мені важко сказати, скільки десятків лекцій. Пане Любомире, ви вчите писати,
У мене питання, хто все це буде читати? Є дослідження дворічної, здається, давнини, скільки українці книжок прочитали? Третина українців, 30%, жодної книги за рік не прочитали. Третина – це ще дуже хороший результат. І знаєте, чому не прочитали? Не тому, що в них немає грошей і книжки занадто дорогі, тому що немає потреби читати. Як звички немає, немає бажання. Що з цим робити? Для кого працюють письменники? Насправді, вони працюють для своїх читачів, і ці читачі є. І я вас, можливо, здивую, але на початку цього року вийшло велике дослідження, де аналізувалося стан книжкового ринку в Україні. І там дивовижні тенденції. За час вторгнення ринок не тільки прийшов до тями, він відновився і він вийшов на довоєнні показники з тенденціями до росту. Це свідчить про те, що книжки купують, причому навіть активніше, ніж до війни, тому що книжка зараз стає символом саме українського спротиву. Тому що через книжку я можу краще себе відчути українцем. Я можу відчути, що я більше вкорінений в український космос. Бо український космос – це не ковбаса по 2,20, це не те, що можна от взяти і до чогось доторкнутися. Так, ми воюємо не лише за ті речі, які можна з'їсти, чи які можна потримати в руках. Це те, що не могли зрозуміти якраз росіяни. Чому ви не здаєте свої города? Там, все буде хорошо, просто не сопротивляйтесь. Так? Бо для людей, які мислять предметними речами, конкретними там, ціною на ковбасу, можливо, і дійсно краще було би здатися так і отримати там цю ковбасу. Але ж ми воюємо, зрештою, не за ковбасу, ми воюємо за певні невидимі цінності. За які саме, сформулюйте як письменник, за що ми зараз воюємо? Ну, безумовно, що два слова стали визначальними. Ми воюємо за свободу і за гідність. А це найперше, що раптом окреслило нас самих. Ми можемо перелічувати ще інші якісь речі, можемо говорити про те, що так, бути українцем означає вміти жартувати з лиха, а бути українцем означає вміти будувати ось ці горизонтальні зв'язки, чи, наприклад, відстоювати там якісь європейські цінності чи західні цінності, як от законності, демократичності, такі якісь речі ми можемо продовжити називати. Але насамперед, я думаю, що три речі – це свобода, гідність і вкоріненість в історію українську, ну як саме як історію цієї території, вони сформували якийсь такий трикутник, так, в межах якого і поміщається, мені думаю, здається, основний масив от явищ війни. Пане Любомире, які епізоди цієї війни вас вразили як письменника найбільше? Ви спостерігаєте картину? І, ну, я так уявляю, що ви собі принаймні думаєте, що ось це там готовий роман, ось це можливе кіно, настільки драматично все відбувається. Які реальні епізоди у вас закарбувались за цей рік? Ну, я думаю, що в першу чергу це подвиг Маріуполя. Це Азовсталь і вся історія пов'язана з полком Азов, з Маріуполем, з оборонцями Маріуполя, так скажемо. І з історією Азовсталі це той міф новітній український, який сам себе створив і який, мені здається, йому зараз немає аналогів, так? Який своєю завершеністю, за своєю довершеністю, він уже цілий, готовий, просто як от міф про Прометея, так от він так само входить. А поза тим, це історія, звичайно, про спробу наступу на Київ і відступу. І от ця вся супутня історія пов'язана із
містами і містечками довкола Києва і історія оборони Києва. Це друга історія. Ну і третя віхова річ, яка теж, мені здається, дуже варта окремої якоїсь глави чи окремої книги, це історія без світла. Це от історія нашої темряви. Коли ми зустрічаємося, коли ми як нація раптом зустрілися з темрявою. І в цій темряві ми зуміли засвітити світло. А коли раптом серед цієї темряви виявилося, що працюють квіткові магазини і кав'ярні, коли працюють лікарні і телестудії, коли продовжуються лекції в університетах і в літературних школах, наприклад, коли раптом з'ясувалося, що це навіть пітьма не здатна підкорити нашу гідність, не здатна зламати нас. І з цієї пітьми, мені здається, виросло якесь нове наше розуміння себе. До чого я вас і спитала про це, що всі ці віхи важливі, всі ці риси болючі на тілі України під час війни – вони ж згодом стануть нашою новітньою історією, стануть нашим епосом, стануть нашими романами, стануть там підґрунтям для важливих якихось культурних речей, до яких наративів нових українського духу ми виходимо. Почуття жертви, почуття себе загнаним звіром, на якого, там, не знаю, сила історії якось так подіяла, лихий сусід чи ще щось. Оце, мені здається, ми будемо себе витягувати ще дуже довго. І тільки перемога поставить останню крапку в цій, скажімо так, в геополітичному вимірі цієї українського почуття якоїсь знедоленості. Але і тому я, коли перелічував ці теми для романів, я не згадував історії, скажімо, Харківської операції чи звільнення Херсона, тому що мені здається, що це ті історії, які все ще тривають, які повинні бути завершені, доведені до кінця. Хоча, я впевнений, харків'яни могли би багато що розказати про своє місто, чернігівчани про своє місто, сумчани про свої сумівці, про своє місто і так далі. Але ми ще в процесі, і ми маємо розуміти, що ще нічого не закінчилося, і ще все попереду. Але вже зараз це почуття жертви значною мірою починає відступати. Якою ви бачите Україну після перемоги? Я впевнений, що Україна, коли одужає повністю після війни, вона буде загальноєвропейським лідером. Тобто війде в цю когорту лідерів, бо сама ідея Європи співзвучна з ідеєю України. Бо Україна, це ми побачили, це мережевість. І ідея Євросоюзу, насправді, це також ідея гідних рівних, чи рівних гідних між собою, ідея братерства. І Україні не те, щоб потрібно було ставати лідером над усіма, але війти в це братерство і привнести в це братерство, оновити це братерство своїм розумінням якби справедливості, цінностей і так далі. І тоді уже в сім'ї вольній, новій, так, тоді уже європейський чи ширше західний світ оновлений може запропонувати якісь кращі перспективи для загалом світової спільноти. Дякую вам за таке красиве бачення. І на сам кінець спитаю у вас, як у громадянина України Любомира Дереша, як ви плануєте відзначити День нашої перемоги, коли він остаточно буде проголошений, що саме ви робитиме в цей день? Як ви вважаєте, візуально це треба буде відокремити? Якщо я буду в Києві, якщо я буду живий на той час і все буде добре, я думаю, що я буду разом з усіма іншими українцями на Майдані в Києві. Добре, тоді там ми зустрінемось. До зустрічі на Майдані. Я вдячна за вашу позицію. Дякую вам, Анастасія, також вдячна за розмову. Вдячна за те, що ви тримаєте літературний фронт і
Ми всі чекаємо ваших нових творів. Дякую, до зустрічі. Спасибі. Це була програма «Моя історія». І сьогодні ми слухали історію письменника Любко Дереша.